Завтра я збираюся йти на каток, вчитись, тренуватись, їздити. І навіть не знаю, хто би мені допоміг у цьому. Ви знаєте, Маріана, є у мене професіонали в парному катанні і в танцях на льду. Я знаю пару дуетів, які вже можуть дуже багато розказати об этом деле. Встречаем юные фигуристы школ «Лидер» и «Сюита». Поддержим юных фигуристов. Миша и Маша Носовицкие. Не расстраивайтесь, ребята, не расстраивайтесь, все будет хорошо. Вторую пару, пожалуйста. Вот скажите, пожалуйста, Надя, за что вы любите фигурное катание? За то, что в фигурном катании можно показать себя, выступить и показать, что ты можешь. Отлично сказано. Марк, а у мене питання, ви часто сваритесь один з одним? Можу повторити запитання? Ви ругаєтесь часто? Ні, взагалі не ругаюся. У нас дуже дружня атмосфера. Маша, скажіть, от у вас напряжені тренування, а ви успіваєте в школі вчитися? Ні, не успіваю. Ну тоді
все спортивные вершины вам покорятся. Спасибо. Оплески нашим молодым фигуристам.